Так, На-на. мої кози на гульках, на прогульках. Всі дружно стоять під дверима. Наталка козла гони від малишки вредної. Я не знаю, що такої кози не бачила придурочної. Кожен раз, коли не випускаю, вона весь час за козлами. Такого нема, щоб вона не стояла. Ну, Наталю, дивися. Дивися. Черниша спутала, взяла противного. От. Да? Що? Дай йому тобі носа. Стояти, Наталка носа мисить. Все. Повтрасаємо з них. Ні, з носа. То дивіться, бачите? Не йди до неї. Вже вони всі духліва, я вичищала. Випустила їх на двір, вигнала. Не випустила, вигнали. Єлі випхали з Наталкою всіх на двір. Випустили і хай трошки погуляють. Хіба верхи на ньому їздить? А вже тяжко на вилізти. Що кориця? А? Гадто вредна. Дужіко, ти що там робиш? Сидить собі, що він робить? А Яр де, коло тебе? Яр, ходи до мене. О, летить. Собака. Ну, хороша собака. Все, ми зібрані. Він щось знайшов там. Та я бачу, бо ж м'ячики в снігу. Мишка, не бийся, бо набереш, кажу. Ти чула? А таку по жопі. Що? Іди сюди. Гамнярка мала, га? Гамнярка мала, битися вона буде. Хоче вона щось доказати, що вона сильніша хоче бути, бо ж вона друга погуляла. А тут її гонять всі, да? Мимра мала. Він вредний. Такий вредний бик. За тею мимрою малою гони. О, диви, о, як добре, о, вже як добре. Він кишеню гляде, чи там нема нічого, де кишеня, так? Почухав. Він сідає на жопу, підносиш йому він підносить передні ноги і ти його чухаєш. Мучиш? А тако по лобі. А за що ти її дуцаєш? Вона тобі що зробила? Тобі мало місця на подвір'ї? То я зараз. Навчу школи. Балдюшся. Лапи здер і лежить. Шию сюди більше. О, о. І прямо на животу чухає. Ні, він там собі лапою чухається, він ото шиє. Дуже часто, дуже йому подобається на дьоплі. Ну забери в неї і вкинь. Вкинь, а не дай. Ти не так робиш. Треба так купити, щоб снігу багато не було. Що ти, мам? Бідні горобці мучаться, у хлів не можуть залетіти на вечеру. Ладно. Наталю, я запускаю всю братію. Волі, по три не залітайте, бо не вспієте. Куда? По місцях. Куда? А не жахує.
забери ту сюди. Наоборот, ту туди забери. Ось так. Давай. О, ні. Що? От так надійно на місці. Стой. Да? Не так і страшно. Ну. Так, на місце кориця, шоколадка. Куди ти полізла? Зірка, що? Не Наталка, хоче снігу обкидати. Мавпочка. Ах, ти ж, хитрушча. Кину! Ну, хай буде на той фільм. Вирвалася. Іди. Ні. Я тебе люблю. Ось так. Ага. А, лапай сніг. А, то знак. А, я втікаю. Все, сніг на тебе. Слышишь, да? Да. Ну що, подрачилися? Не можна, маму, кидати сніг, бо мама зараз знов тебе вкине. Правда? Що це? Ладненько, я втікаю, бо вона мене зараз вимастив сніг. Ворота закривай. Що? Всім па-па, бо я ховаю телефона.